Дороги України, переплутані нитки любові. Прошу записати. Це перші рядки радіодиктанту Національної єдності 2023. У Тернополі до його написання долучилися військовослужбовці, волонтери та громадські діячі. Серед учасників пластунка Вікторія Григорчук. Зізнається, до Національного диктанту єдності доєдналася вперше. Оцей Національний диктант єдності, він має своє призначення. Для мене це щось сакральне, щось близьке, тому це гарна можливість спробувати себе відчути це, пережити. Тут питання не тільки в тому, щоб написати диктант, тут питання в тому, щоб показати свою ідентичність українську. Авторкою радіодиктанту 2023 стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва тексту – «Дороги України». А прочитав текст актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». Для мене диктант був насправді не складний, хоча я, чесно кажучи, не перевіряла і не знаю, чи там є ще помилки. Але найскладніше для мене було усвідомлення самого тексту, тому що мурашило відверто від змісту тексту, від тієї картини України, яка зараз є. Щороку радіодиктант писали 9 листопада у День української писемності та мови. Проте з 2023 року, згідно з указом президента, відзначення свята перенесли на 27 жовтня. Відтак змінилася й дата диктанту. Вікторія Гурель, студентка, розповідає, це можливість не лише перевірити свої знання української мови, а й гарна нагода усім згуртуватися. Мені здається, не так важливо перевірити на орфограми, на пунктуацію, а скільки зловити цей єдиний подих народу і оці переплутані нитки, як звучало в тексті. Тому це надзвичайно важливо. Уперше всеукраїнський радіодиктант Національної єдності відбувся 24 травня 2000 року. Тоді його присвятили Дню Кирила і Мефодія. Відтоді радіодиктант проводять щороку. У Тернополі до його написання долучилися люди з порушенням слуху. Для цього у залі працювала сурдоперекладачка. Вперше пишу радіодиктант, але дуже було приємно. Моментами виникали труднощі при написанні, але дуже сподобався самий текст диктанту. Текст радіодиктанту Національної єдності оприлюднять у понеділок, 13 жовтня об 11:00 на сайті Українського радіо та Суспільного культура. А ось результати оголосять у грудні, коли опрацюють усі листи.